бездомному, бездомному крысу. Ты похож? Ты зразумила? Да. Тянет. Це був дійсно чудовий досвід для мене. В ідеальних умовах готувати полицю потрібно мінімум півроку. Так роблять в Сполучених Штатах, так було у нас в Грузії, але у незалежної України такого часу немає. Нам люди чекають цю полицю сьогодні. Вона потрібна була вчора. Це совершенно уверен, що нашу поліцію будуть любити більше, ніж американську, хоча тут американські інструктори. Вони будуть професіональні, ніж американські, в цьому нічого сверхфантастичного немає. Головне – захотіти. Тут у нас є ентузіазм. Тут вот у цих ребят є такий драйв, которого я не видел ни одной полиции там, западных стран. Поэтому у них получится. Проблема у этой полиции будет следующая. Если вслед за ней не поменять полностью милицию, то есть полностью поменять личный состав паспорта с привычкой, которую у них есть, привести новых, дать им новую зарплату. Сейчас пока вас нет, я выполняю ваши функции. 25 числа. Все, молодцы, вот вас ждут.